«До і після» та «Проскурів у кишені» – так називаються нові книги хмельницького поета і краєзнавця Ігоря Байдака. Їх він презентує містянам 15 березня у Будинку культури. Автор зізнається, римовані рядки склалися упродовж кількох тижнів, а також відзначає іронічно та у віршах мандрівку хмельницьким ще ніхто не проводив. А саме таким путівником і є нові видання. Головним проектом була книжка «До і після». Я описав все наше місто, майже всі пам'ятники, вулиці, в такій гумористично-віршованій формі, і вийшла, це можна сказати, там якби синочок тієї книжки «Проскурів у кишені», тому що в неї формат кишеньковий, але я придумав там дуже цікавий сюжет, а наша художниця Олена Янчук втіла його, їде на Харлеї Богдан Хмельницький на перехресті, і стоїть вказівник «Проскурів», а він везе табличку «Хмельницький», їде перейменовувати наше місто. Фактично це вперше віршована екскурсія про Хмельницький, про всі цікаві куточки, пам'ятники, вулиці. Презентація відбудеться 15 березня в міському будинку культури о 19 годині. Я всіх дуже запрошую, але запрошую і прошу не запізнюватись. Ви знаєте, в мене є добра традиція розпочинати раз о 19, значить 19.00 ми розпочнемо. От, буде там цікавинки, всякі сюрпризи, не хочу все розповідати. Звичайно, мені допоможуть мої друзі-артисти, тобто буде і мистецька частина. Але фактично, вже так відкрию маленький секрет, буде побудований цей вечір у вигляді поетичної екскурсії. І вже нині письменник працює над наступними книжками – трилогією «Про океан, акул і волейбол», «Коли ми були операми» та «Туризм в мені і я в туризмі». Це будуть гумористичні морські, кримінальні та туристичні пригоди і життя самого автора. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.